Стратегічна сесія «Регіональна цифровізація 2023» днями пройшла в Черкасах. Наш регіон залишається серед лідерів у напрямку цифровізації. А з початком повномасштабного вторгнення РФ робота над розвитком цієї сфери лише посилилася. З 24 лютого в Закарпатській області відкрили найбільше в Україні ЦНАПів. 5 осередків запрацювали в СМТ Буштино, Великий Бичків, Вилок, Королево та селі Нерес. У ЦНАПах регіону за цей період надали 172 тисячі 235 послуг вимушеним переселенцям. Працевлаштували 10 фахівців з інших регіонів. В умовах воєнного стану цифровізація необхідна для забезпечення безперебійного функціонування критичної інфраструктури, надання адмінпослуг, організації освітнього процесу, кібербезпеки тощо. На Заході окреслили напрямки роботи щодо цифровізації регіону на наступний рік. Йшлося, зокрема, про розробку онлайн-платформ для отримання адміністративних послуг і підтримки внутрішньо переміщених осіб та інше.